Тепер не школярі. У Дніпровській політехніці провели посвяту в студенти. Почали з привітань від ректора та гостей свята. Абітурієнтам з найвищими балами вручили конфідератки, мантії, головні атрибути студентства, залікову книжку та студентський квиток. Символічний ключ від знань передав ректор. У 2018-му Дніпровська політехніка прийняла 3,5 тисячі новачків. Найстарійший вуз в Дніпрі, в місті, і тут є якийсь шарм, мені подобається. За останні 2 роки ми відкрили більше 15 нових спеціальностей, це технічні, технологічні, гуманітарні, і в форматі Дніпровської політехніки ми будемо продовжувати максимально підтримувати ті спеціальності.